Держава має виплачувати мінімальну заробітну плату всім українцям, які тимчасово втратили роботу через карантин. До цього закликали прем'єр-міністра та президента у Конфедерації профспілок України. Очільник Конфедерації Сергій Каплін також наголосив, що влада повинна переглянути податкову політику. Ми повинні негайно запровадити інститут так званих вірусних чи коронасубсидій і знайти кошти у бюджеті, а вони є, щоб кожного місяця простій українській родині надавати субсидію чи фінансову підтримку у вигляді мінімальної заробітної плати. Це передусім підвищення податків для багатих і зменшення чи обнулення для бідних. Це передусім ревізія місцевих фінансів, де витрачаються мільярди на дуті видатки. Це скорочення всіх капітальних програм і всіх капітальних витрат і залишити лише поточні і операційні. І це, звичайно, економія на утриманні Верховної Ради України, на парламенті, на інституті президента, утримання на всіх можновладцях, щоб просто врятувати сьогодні країну.